Добрий вечір, це YouTube-канал «Ми Україна», мене звати Юлія Галушка, і сьогодні будемо говорити про дезінформацію, про ті спеціальні операції, які Росія провертає в нашому інформаційному просторі. Говорити про це будемо з Андрієм Коваленком, це лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони. Добрий вечір. Вітання. Андрій, ну ви вже 2 місяці очолюєте центр. Вас ще можна здивувати, чи вже ні? Майже 3, без кількох днів. Здивувати загалом, ну, так сталося, що щодо інформаційного протистояння, я працюю фактично з 2014 року, і можу відмітити, що у ворога в основному кампанії він їх ганяє по колу, будемо так говорити. Як в 2014-15 роках він намагався зривати мобілізацію, так він це робить і зараз. Для ворога основна фактично інформаційна кампанія, вона крутиться так чи інакше навколо мобілізації, зриву цього процесу, починаючи з 2022 року, широкомасштабного вторгнення, навколо зіштовхування військово-політичного керівництва, дискредитації головнокомандувача, дискредитації Верховного Головнокомандувача і, звісно ж, кампанія щодо так званої нелегітимності влади, Майдан-3 вона називається в документах російських, ми з Головним управлінням розвідки комунікували це. Очікуємо посилення, знову ж таки, перша хвиля була відбита на початку березня, друга хвиля була орієнтована у ворога просування цих наративів на англомовну аудиторію в намаганні зірвати голосування по допомозі Україні під наративами, що, мовляв, влада нелегітимна, тому допомагати не потрібно. Це провалилося. Відповідно, зараз буде продовження в травні протягом всього літа ця кампанія. Це один з таких, знаєте, флагманських, так би мовити, пропагандистських наративних продуктів ворога. Ну, якраз я хотіла поговорити і про ухилянтів, і про мобілізацію, про дискредитації. Але от станом на сьогодні, який найсвіжіший, ну, я не знаю, як це правильно казати, міф чи дезінформація, от прям свіжак? Один зі свіжаків – це, ну, відео, яке розповсюджується зараз, як, умовно кажучи, розправа всередині Збройних сил України над військовими, які не хочуть воювати, там, в тому числі. Тобто вони знімають кінематографічні фейки про те, як, скажімо так, ті, хто ухиляються, мають робити це далі, бо якщо потрапляєш до армії, мовляв, тобі буде гірше. Хоча насправді, звісно ж, вони використовують, вони переодягаються в українську форму, в тому числі, і використовують дуже прості примітивні обороти словесні українські, часто з великим акцентом, таким, який можна одразу почути. От тренд ухилянт, ну, в принципі, нами розібраний був так само. Він запускався зі штучних акаунтів, йому надавалася органічність за рахунок того, що от штучними акаунтами розганялися ці відео, так чи інакше відгук якийсь вони знаходили в реальної живої аудиторії. Але за нашим аналізом, який ми робили, понад 80 акаунтів, з яких запускаються різнопланові відео про ухилянта, вони є штучними саме, нещодавно створеними. А що це означає? Чи можна відстежити, хто їх створює? Чи їх створюють зсередини України і розганяють? Бо ясно, що є люди, які працюють на ворога, в тому числі і у нас тут. Чи це таки інспіровано ззовні? От звідки воно береться? Як це працює? От чи можете ви вивести схему, як запускаються такі штуки і де? Чи це TikTok, чи це Telegram, чи це якісь інші соцмережі? Основне джерело поширення дезінформації російської зараз на території України, в наше інфополе, це TikTok. Фактично, він є таким майданчиком розгонок, будемо так називати. Створюється, наприклад, низка штучних акаунтів, які мімікрують під людей або під медіа певні. Туди заливається по декілька відео. Після цього ботоферми, у яких підмінена геолокація під Україну, масово заходять протягом першої хвилини на конкретне відео, створюючи йому ілюзію, скажімо так, інтересу.
Алгоритм TikTok спрацьовує таким чином, що якщо є інтерес, це відео переміщується в рекомендації і таким чином набирається вже органічно, органічні охоплення. І відео в цілому, отак от вони їх розганяють по 100, по 200 тисяч, дуже часто більше навіть. Таким штучним методом. Відповідно, алгоритм TikTok дуже простий в цьому плані. Для того, щоб створювати ці аккаунти, не обов'язково потрібно знаходитись на території України, підміняють поштові скриньки, підміняють фактично, ну, використання відбувається, можливо, ну, не будемо говорити операторів, але будемо говорити, що українські сім-карти часто використовуються і так далі, і тому подібне. З TikTok-а далі мігрує, як правило, перетікання контенту і перетікання аудиторії суттєво з TikTok-а у Viber. В тому числі деякі вірусні відео, які набирають великі охоплення, витягують телеграм-канали, публікують в себе. Тому зараз основна загроза – це TikTok. Ви вже говорили про це в одному з своїх виступів про TikTok. І вже є прецеденти, вже було, ну, це називається заблоковано, там 24 поправте мене TikTok-канали. Але що це означає? Чи це заблоковано, чи це видалено? Чи я не зможу подивитися з України, а зможе хтось подивитися з-за кордону? Бо очевидно, якщо людина, наприклад, наші вимушені мігранти за кордоном дивляться відео, які геолокуються як Україна, то TikTok так працює, що далі він підтягує такі самі відео за інтересом. Тобто, як це працює ваше блокування? Розкажіть про нього трошки більше. Да, наш центр став першим, хто війшов в комунікацію з адміністрацією TikTok, отримав статус білого органу, так би мовити, якому можна довіряти. 24 канали заблоковано, і вони фактично, ти з України, і не тільки з України, ти на них зайти не можеш. Фактично блокування працює в країнах Європи зараз також, бо працюємо ми з європейським офісом в тому числі. Ще подано 45 каналів зараз на блокування. Додатково продовжуємо відстежувати і продовжуємо роботу з адміністрацією TikTok-а. Звісно, пропагандисти певні створюють нові канали, їхні відео мають менше охоплення, але вони намагаються повернути аудиторію. Відповідно, ведеться робота з TikTok-ом стосовно того, щоб автоматично блокувалися акаунти конкретних людей, тим більше, що в правилах TikTok-а є умова про неможливість створення там акаунтів одних і тих же людей в великій кількості, і вони мають блокуватися, якщо акаунт конкретної людини заблоковано за порушення. Багато роботи в TikTok-і, потрібно створювати конкретний офіс під Україну з повноцінним штатом, не однієї людини, а хоча б там декілька людей, щоб було, щоб моніторити регулярно контент, який публікується, зокрема і по ключових словах. Наративна частина, яку ворог використовує в пропагандистських відео, відповідно цю наративну частину треба зібрати таким чином, щоб алгоритм виявляв в тому числі відео по наявності конкретних слів, конкретних словосполучень і конкретних термінів. Тобто роботи ще багато, але добре, що вона почалась. А розкажіть, будь ласка, ось цей список із 24, там же, ну, якщо казати оскарівською термінологією, то це шорт-ліст, але там був лонг-ліст, де 80-ків акаунтів, які поширюють ворожу пропаганду. Це хто вибирав? Це TikTok вибирав? Чи це все-таки ваш центр поставив пріоритетом заблокувати саме цих людей? І хто попався під це блокування? Я списки бачила, але раптом наші глядачі прогавили цю новину, то буде не зле повторити. Списки безпосередньо створює Центр протидії дезінформації. Ми досліджуємо регулярно інфополе, моніторимо його і виявляємо по наративах канали, які поширюють дезінформацію. Там російські канали, там канали певних біженців, таких як Мирослава Лєшка, він вже заблокований, які сидять в Європі, втекли з країни, поливають країну брудом, повністю відпрацьовують російські наративи. Відповідно, списки наші ми обґрунтовуємо TikTok-у за спеціальною формою, яка надана нашому органу, що саме порушують конкретні канали, яка наративна база використовується і так далі. Це такий процес доволі скрупульозний. У TikTok, якщо заговорити про TikTok, то
багато новин довкола нього, і новин для Тіктока не дуже сприятливих, бо коли в американському конгресі голосували за пакет української допомоги Україні, то до цього проголосували за фактично блокування Тіктока, якщо він не перереєструється, не буде проданий в Америці. Що Тіктоку закидають? Що Тікток геолокує користувачів, тому в багатьох країнах, крім Штатів, заборонили користуватися Тіктоком державним службовцям, наприклад, Британії, Австралії, Канаді. Тікток просував, поширював антисемітизм. Тікток – це те, що закидають в різних країнах йому. Про палестинські інтереси лобіював. Єврокомісія відкрила справу проти Тікток, і вона вже друга, бо підозрюють, що Тікток такими системою заохочень псує підлітків, скажімо так. Така складна тема, що Україна думає про блокування, про всілякі санкції, про обмеження доступу, коли війна і, ну, наприклад, ми бачимо відео військових, зараз якось рідше, а то було відео прямо з передової, і новини я там з Тіктока дізнавалася. Ну, скажу так, я сам, коли був безпосередньо на фронті, я також розпочав свій блог в Тіктоці, тому що в 2022 році з'являлася дезінформація, було багато брехні навколо армії, і я таким чином намагався давати альтернативну картинку. От, і тоді було в 2022 році набагато легше працювати на цьому полі, до того, як ворог почав використовувати штучні сторінки і активно ставку робити на цю соцмережу. Стосовно блокування, зараз такий діалог не ведеться, наскільки я знаю. Зараз ведеться діалог безпосередньо з адміністрацією Тіктока, як саме покращити її роботу, яким чином прибирати російський контент з рекомендацій, яким чином очистити фактично цю соцмережу від пропаганди. Безпосередньо це такий етап. Стосовно іншого, поки робота не ведеться. А чи взагалі, на вашу думку, на думку військового, чи варто обмежувати військових у доступі до Тіктока, щоб ворог там не прознав, не побачив геопозиції, геолокації? Я не маю морального права мати думку тут в цьому, а от військового можу запитати. Ну, стосовно геолокації, існують чіткі правила використання смартфонів безпосередньо у зоні бойових дій, і яким чином, скажімо так, цю геолокацію приховувати в тому числі. Це один момент, звісно ж, військові розуміють, яким чином безпечно що знімати, можна, що не можна. Це вже не 2022 рік, це вже, ну, все ж таки ці правила, повірте, досить надійно впроваджені. І яким чином метадані зачищати, в тому числі багато хто знає, в цьому числі для цього є, скажімо так, безпека операцій, вона добре працює в цьому плані. Це один момент. Другий момент стосовно використання Тіктоку, як він впливає на військових безпосередньо. Ну, військові, коли, скажімо так, приїжджають з нуля безпосередньо або з місця роботи, так би мовити, до місця відпочинку, вони просто гортають TikTok, як правило, для того, щоб розслабитись. Відповідно, чи може впливати пропаганда на них? Може, але це багато що залежить від того, від якості роботи замполітів в тому числі. Але суттєво, ну, в середовищі, переважно там, де я з військовими був і коли був там, то там досить добре відрізняють, скажімо так, фейки, які стосуються сил оборони від реальності. Політична пропаганда деяка може зачіпати, будемо так говорити, почуття цих людей. А все, що стосується армії, так чи інакше, ці люди займаються цією роботою, це професійно, і там достатньо важко ворогу маніпулювати на військовій темі. Але росіяни маніпулюють, правда, якось останнім часом я не бачу цих роликів, а до цього були ролики, нібито українські військові говорять, що все пропало, ну і вирахувати їх можна було тільки по якимось цим, нема сечі терпіти ці борошна, пекельні борошна або щось таке. Поменшало, чи мені просто TikTok не підкидає цього?
Їх стало менше, вони не спрацьовували, тому що дуже швидко вираховувалося через командирів безпосередньо по шевронах, будемо так говорити, чи реальний це боєць чи ні. І дуже швидко відбувалася комунікація безпосередньо бригади, поширювалась по медіа, що це фейк. І плюс акцент, плюс, ну, є кілька багато ознак, в тому числі дуже часто з формою вони, ну, були випадки, коли вони банально не одягали форму, яку не використовують сили оборони. Відповідно, це просто не спрацювало. А чи не стали росіяни працювати тонше, ну, якось хитріше, що те, що це росіяни, визначити стало складніше? Саме в такому плані ні. Вони почали більше вливати грошей у якісні відео. Наприклад, відео з'являлося про те, що воює, мовляв, звичайний народ, а як еліта відпочиває. Я думаю, його багато хто бачив. Там актори безпосередньо російські в ньому задіяні, озвучка українська, так чи інакше, значна кількість, ну, у Росії створені для роботи по Україні, скажімо так, цілі групи, там по 50, по декілька людей відповідають за конкретні напрямки, ця інформація розвідці відома. От, і досить професійно вони підходять до таких продуктів, але професійність це саме полягає щодо тем, які мають велике значення, такі як мобілізація. От на зрив мобілізації вони кидають всі ресурси, які вони мають. Успішно, на вашу думку? Як вам сказати, в цілому необхідна більше роз'яснювальної роботи від нас щодо мобілізації, так чи інакше. Тут не те, що росіяни в чомусь успішні, тут десь ми не допрацювали. І так часто буває, що росіяни вхоплюють проблему, яка існує, і її намагаються масштабувати. Відповідно, якщо існує якась проблема в суспільстві, якесь нерозуміння, то це ми не допрацювали, а не росіяни успішно діють. А не допрацювали так само в Тіктоці? Ну, в Тіктоці ми не допрацьовуємо системно, оскільки про українського контенту, на відміну від Телеграму, там дуже мало. Там конспірології якісь, а роз'яснювального контенту практично немає, і медіа не дуже заходять туди працювати, на відміну від тих же американських і так далі, які стабільно працюють в Тіктоці, працювали і так далі. Тому, звісно, хотілося б, щоб досвід Телеграму, створення великої кількості проукраїнських каналів і проукраїнського контенту, він перейшов і в TikTok, оскільки це дуже важливо. Саме якісний контент свій і баланс, він завжди витісняє пропаганду. Не тільки заборона, бо заборона, як правило, коли ти щось забороняєш, то ця пропаганда перетікає в іншу соцмережу. Якщо ти не готовий протистояти цій пропаганді, то будь-яка соцмережа для тебе небезпечна. До слова, якщо у вас є TikTok і ви ним користуєтесь, то ми, Україна, є TikTok, де найсвіжіші новини, все найцікавіше. У мене теж є TikTok, я там публікую фрагменти з мого авторського проєкту про історію, так що підписуйтесь. Даруйте, пане Андрію, користуючись нагодою, треба пропагувати український TikTok, скажімо так. Ну, а раз ви заговорили про Telegram, що у нас з Телеграмом? Тому що розмови про те, закривати Telegram, не закривати. Дуров, який придумав Telegram, він росіянин, до цього він зробив ВКонтакті, і хоч він всіляко відхрещується від того, що Телеграм контролюється російськими спецслужбами, але ми прекрасно знаємо історії з окупованих територій, де людям ФСБшники показували видалені переписки. Є інформація, що частина серверів досі знаходиться на території Росії, частина серверів Телеграму. Відповідно, є приклади, коли Роскомнадзор дуже швидко блокує телеграм-канали, маючи прямий зв'язок з Дуровим в тому числі. От сама соцмережа, сам месенджер для спілкування, саме спілкування і пересилання документів я в жодному випадку не рекомендував. А якщо ти читаєш про українські канали, але не спілкуєшся там, ну, на здоров'я. Головне
зачистити точково проросійські канали. Є певні напрацювання щодо цього, але це краще в Мінцифри питати, тому що це все ж таки їх напрацювання. От я за TikTok говорю, бо це наш центр займається, а про Телеграму і напрацюванням краще з Мінцифрою говорити. Щодо точкового блокування окремих каналів на проросійських. Бо бачила, наприклад, заяву Юсова із ГУР, який говорив, що Росія скуповує телеграм-канал, або, наприклад, Вадим Міський із Детектора Медіа, це медіа, які висвітлює роботу власне колег, скажімо так, то от він висловив думку, що треба заборонити посадовцям і речникам держінституції давати інтерв'ю анонімним телеграм-каналам. Тому що одна справа – це канали, які мають автора, лице, і автор як-ніяк відповідає за те, що він там пише, то анонімні канали не відповідають ні за що, і часом там є вкиди, і дуже серйозні. Ну, стосовно анонімних, я не знаю, якщо це мова про труху, то там все ж таки обличчя є. І звуть його Максим, будемо так говорити. Тому що інтерв'ю... Вже вийшла публічне поле. Да, а про які анонімні інтерв'ю, я не бачу, щоб хтось давав інтерв'ю анонімним каналам. Чи можна труху називати анонімним, не впевнений. Стосовно позиції ГУР, я розумію позицію ГУР цілком, що, в принципі, канали мали зареєструватися. Цю позицію можна поважати, цілком поважати. І, звісно, якби вони зареєструвалися як медіа, це прибрало б цю напругу, яка існує, наприклад, в нашому інфополі, між представниками медіа або та, ну, переважно це зі сторони медіа. Чи потрібно це медіа, щоб канали зареєструвалися, чи вони просто хочуть, щоб канали зникли? Це вже треба питати медійників безпосередньо. Без діалогу тут, мені здається, все одно вирішити нічого не вийде. Потрібен діалог між владою та гравцями ринку, скажімо так. Скасовувати і закривати очі на те, що, наприклад, люди читають телеграм-канали, теж не можна. Бо ми не знаємо, куди перетече ця аудиторія, в яку соцмережу, що там готово. І де гарантії, що там не буде росіян. Ну, там дуже багато моментів, які треба зважувати. На мою думку, важливо зараз, що велика кількість проукраїнських каналів в телеграмі. Чи є там проблеми у певних каналів з публікацією фейків? Безперечно, є. Безперечно, є, але це те саме існує і в медіа, тому що зі смертю короля, здається, да? Я вже забув. Король Карла. Да, короля Карла, як телеграм-канали помилилися, так і медіа помилилися, взявши інформацію з цих же телеграм-каналів. От і все. І так само можна згадувати, як Кирило Тимошенко пожартував, наприклад, над сайтом Ліги, сказавши, що пан Данілов поїде в Буркіна-Фасо послом. Це, ну, є над чим працювати і медіа, і телеграма. Але медіа регламентується хоча б законодавчою базою і має відповідальність, на відміну телеграм-каналу. Тут король Карл помер, а за 5 хвилин король Карл живий, хоча це гуглилося за одну хвилину, жодного повідомлення на Букінгемському палаці не було. Да, я теж за те, щоб телеграми стали повноцінно медіа. Ну, чесно вам скажу, оскільки, ну, так чи інакше, виклики часу, споживання контенту і форма споживання контенту змінюється з різними поколіннями. Людям подобаються короткі замітки. Раніше Твіттер був дуже популярний, коли був Майдан, ми всі це пам'ятаємо, і перший 14-15 рік, всі дуже любили Твіттер, X зараз. Пізніше там здебільшого Фейсбук, ці лонгріди, потім формат зручний став Телеграм. Зараз домінує відеоконтент і ці каруселі в Тіктоці, які фактично, ну, YouTube намагається це робити і так далі. Фактично це фотографія з текстом. Це такі самі сторіси, як в Інстаграмі, тільки під іншу аудиторію.
Тобто формати споживання контенту постійно змінюються. І ми не можемо говорити, що давайте все заборонимо, щоб люди читали інтернет-ресурси. Та так, як це було там в 2010 році, чи в 2012 році, чи в якомусь там. Медіа мають адаптовувати свої формати під споживання аудиторії, а не просто казати, що давайте повернемо, знаєте, переставимо цей піщаний годинник і будемо жити знову як раніше. Тому тут діалог набагато ширший, ніж просто якась там вузька проблема. Тут діалог про те, чи адаптовані наші медіа до сучасних вимог аудиторії і так далі, і тому подібне. Тут загалом питання, чи всі медіа адаптовані, тому що з такою атакою інформаційною, як Росія щодня чинить тиск на Україну, я нещодавно була у відрядженні в Парижі, і там розповідали нам про інформаційну атаку росіян, про те, що в Парижі людей там доїдають клопи. І вони були шоковані, вони з таким не стикалися. Ми фактично щодня мусимо щось розбивати, якісь їхні міфи. От зараз про те, що нам болить. Інститут вивчення війни пише, що Росія, одна з останніх її інформаційно цих психологічних операцій, це про те, що Харків буде знищено. Людей в Харкові не буде, буде наступ на Харків, це буде сіра зона. І от вчорашній удар по телевежі в Харкові, нібито один з кроків, який мав би людей там відрізати від світу. Ось конкретно ця операція працює, ну бо обговорень у вайбер-чатіках повно про те, що на Київ буде Вона триває вже десь 3 тижні по Харкову. І активна фаза була тоді, коли вони почали бити кабами. Головна задача була створити паніку, щоб люди їхали з Харкова. Різні блогери, типу Масійчука, який сидить у Відні, і так далі. Вони це намагалися поширювати в наше інфополе. Не спрацювало, тому що люди не їхали, навпаки запускали флешмоби, що ніхто з Харкова не їде. Показували, як вони грають у футбол під вибухами і так далі. Зараз буде другий етап. Чим ближче травень, чим ближче червень, коли російська армія планує на сході почати наступальні дії активніше, створення угруповання «Север» на півночі. Під це, знову ж таки, удар по телевежі, це відрізана цифра на 25 кілометрів фактично. Це намагання вплинути на прикордоння, намагання просунути свої канали і фактично стати джерелом поширення паніки. Відповідно, друга хвиля по Харкову буде 100%. Тут навіть сумніватись не варто, вони намагатимуться робити все, щоб була паніка. Хоча наступу на Харків, ресурсів для того, щоб наступати, це потрібно мінімум 400 тисяч живої сили виключно на Харків, щоб наступати, враховуючи фортифікації, враховуючи рівень оборони Харкова зараз, у ворога цих сил нема. Але вони робитимуть вигляд, що вони є, відповідно, наганятимуть паніку максимально. Ось коли в суботу, до слова, сьогодні американський сенат має вже в 20-ті за Києвом почати розглядати ось цей пакет допомоги Україні, коли в суботу голосували, було багато емоцій до цього і було багато інформаційних операцій про те, що грошей нам не дадуть, допомоги не буде, здавайтеся. І от після цього голосування я бачу у багатьох блогерів, у багатьох хороших русських, вони розказують, що ці гроші Україні не допоможуть. Пізно, допомога буде приходити по краплі. І що, що проголосували? Тут ви вже бачите, що вони розганяють спеціальну операцію? Чи це поки все ситуативно? Ключова кампанія – це паніка, знову ж таки. Головне зараз ворогом, що робиться, це спроба переконати, що це остання допомога, що допомоги вистачить до кінця року максимум. Що ця допомога не зупинить наступ Росії, що Росія готова воювати кілька років, а ця допомога лише до кінця року. І мета – це вивести на якісь мирні перемовини, які ворог використає виключно для затягування часу, для нарощення сил.
Це фактично стабільна кампанія, меседжі якої просто змінюються час від часу, в залежності від ситуації. Звісно, вони робитимуть все, щоб пригнічувати стан українців, зневіру підвищувати. Їхня ж головна задача – це збільшити кількість людей всередині України, які будуть готові на мир за будь-яку ціну. Тому дискредитація всього, вона буде тільки продовжуватись. Андрію, спасибі вам велике. Андрій Клоенко, лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації, який працює при РНБО. Спасибі, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і фільтруйте, що ви відкриваєте, шукайте перевірку інформації, не вірте ось так просто на слово, бо ми тут уже говорили про дезінформацію про короля Карла. Ну, це легко перевірити, легко гуглити. Спасибі, що були з нами. До зустрічі. До побачення. Дякую вам.